Мама постійно порівнює мене з кимось. Дивись, синку, он, як Микола, вже конструктор збирає. Катруся квіти поливає, а Петрик так гарно співає. Матусю, ріднесенька. Але ж я краще за всіх під небесами літаю. Я такі країни чодернацькі знаю. Там живуть ельфи, гноми, є чародії. Там усі такі святкові, красиві. Глянь, як умію колосом гуляти або квача подрузі віддавати. Я вмію я. Ходи до мене, рідне дитя, який ти є, знаю я. Мене матуся лагідно пригорнула і прошепотіла. Люблю тебе таким, який ти є.